Мати загиблого військового Тараса Щирби Надія каже, вона разом з іншими родичами загиблих влаштували чергування біля могили на пантеоні героїв Миколинецького кладовища. Ми зараз навіть не можемо спокійно приходити молитися, тому що такий інцидент на цвинтарі. Це не повинно так бути. Це зараз хлопці стоять в холоді, під такими обстрілами. І от якби їм сказати, що за їхніх побратимів воюють на цвинтарі, це просто невиносимо. О 7-й ранку демонтували гранітні плити на могилі Віталія Стадника – пантеону героїв. Директор комунального підприємства «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький каже, надіслав родині Стадників лист вимогу, щоб ті демонтували надмогильну споруду самостійно. За його словами, роботи біля цієї могили відбувалися без погодження з ним. Фундамент сам під надмогильну споруду поставлений без дозволу СКП «Ритуальна служба», без перепустки. Машина проїхала без жодних дозволів. Коли підійшла охорона, попросили припинити роботи, охорона не реагувала. Нами було повідомлено поліцію. Поліція призупинила, але знову ж таки ми собі навіть думали, що воно призупиниться, але ввечері ще таке долили якимось чином. Сім'я Стадників була попереджена і дали їм час до вчорашнього дня включно на демонтаж власними силами. Розробниця концепції пантеону героїв Дарця Веретюк каже, із проєктом погодилися усі родичі загиблих військових з Тернополя, окрім Стадників. Їм було повідомлено, що тут всі пам'ятники будуть однакові, уніфіковані. Не було ще ніякого проєкту, але водночас їх попереджали, що тут всі пам'ятники будуть однакові. Якби вони хотіли якийсь індивідуальний, то їм пропонували місце зверху над пантеоном. На інше місце поховання їхнього сина не погодяться, каже Олег Стадник. Це є військове поховання. Він військовий, загинув на фронті. Чого він повинен за межами цього кладовища бути похований, коли він вже тут похований? Дарця Веретюк – розробниця концепції пантеону героїв. Каже, за основу взяла меморіальний військовий цвинтар на горі Маківка Львівської області. Попередньо, перед розробкою проєкту, близько місяця часу мною досліджувались матеріали про військові поховання у всьому світі, в різних країнах, різних епох, різних воєн. Тут і моя близька людина похована, саме тому я і взяла на себе відповідальність за розробку концепції пантеону. Олег Стадник каже, подали попередню заяву про забезпечення позову до Тернопільського адміністративного суду. До суду ми звернулися, щоб тут ніхто нічого не робив перше, а друге ми звертаємося до суду, готуємо заяву, щоб скасовано було взагалі положення про цей пантеон, тому що він порушує права людей. Чому? В чому суть? Є закон про поховання і ритуальну службу, де вказано. Ширина гробу має бути метр на 20. У пантеоні 80 сантиметрів на 2. Перше. Друге. Між ширина самої ділянки для поховання має бути метр 50. Тут метр 30 навіть немає. Далі. Між могилами по 50 сантиметрів повинен бути прохід. Тут це нічого не відповідає нормам. Керуються законом про похоронну справу. Дійсно, на звичайному цивільному кладовищі норми ширші. Тобто 150 на 2,10. В даному випадку ми не знаємо, коли війна закінчиться. Скільки хлопців буде, хай би вона вже скінчилася і більше не привозили до нас. З місцем, тобто ми робили місце поховання 80 на 2,10 згідно, і додатково по двох сторонах клумби на зелені насадження. Також родину не влаштовує матеріал, який пропонують для пам'ятників, а це камінь-пісковик, каже Олег Стадник. Не буде такої могили, тут буде стояти пам'ятник, який ми хочемо, тому що по закону. Ми маємо право, і ніхто не має права на цей пам'ятник ставити будь-що. Віктор Ратниченко та Людмила Левків кажуть, могили їхніх синів розташовані поряд з могилою Віталія Стадника. Вони ту гранітну плиту поставили впритик до того залиту, але ж там не те залите, мусить бути ще вертикальна стіна, мусить бути прохід ще далі. Ну, нема. Діло не в метрах, і
не в цих стандартах, які є, а діло просто в повагі к нашим воїнам, які загинули. Про те, що були звернення від двох сторін, родини стадників та комунального підприємства «Ритуальна служба» підтвердили у прес-службі Нацполіції Тернопільщини. Там вирішують питання про внесення їх до єдиного реєстру досудових розслідувань. За коментарями ми звернулися також до юристів. Є прийняте положення про порядок здійснення поховань на цьому кладовищі. Положення насамперед регламентує порядок, який потрібно виконувати. В іншому випадку немає змісту про утворення окреме кладовище, де з почестю і з певним особливим шаною будуть поховані хлопці і дівчата, чоловіки, жінки, які загинули під час війни. Лілія Лобору, Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.